Всім привіт! Слава Ісусу Христу, слава Україні! Сьогодні четвер, приїхали до Івана в гості. А як лошак? Це лошак від Рубіна. Вила має стати, дати багато. Воно все аж тече до Лописку. О, є лошачок, оце кобила. Від буцефала, ми вже її рубіном парували. Фаліна, о, така кобиляка. Іван зігнав додому. О, є лошак. Ми вже його знімали, як він мав 9 днів. Знаю, скільки тепер має 2 місяці, може і не має 2 місяці. Зараз Іван прийде, Івана запитає, він нам скаже, скільки має. Ну, де його кусай, ну! Дай мусати! О. Аж клякає на коліна, видно, ще й коротку має. Тут Аліна, чорна кобіла, груба, подібна на породу рубінову. О, яка кобиляка. Їй 3 роки було пару днів назад. Кінці червня мала 3 роки. Сестра Сільвера. О, а тут нащадок Куліпана. Тюльпан. О, синь Гульпана. Трохи я поправив. Навесні був худий. У Івана. Не знаю, чи продає Іван його, чи ні. Може на осінь буде продавати. Риватий. О, мухи його кусають. Ось такий син Гульпана. Коли він рік мав, Іване? Боже, здоров'ячко, слава Ісусу Христу. Тобі, слава навіки. О, як там господарка? А як б'єдеться? Коли він рік мав? 9 червня. 9 червня, ну. Можна сказати, рік і місяць має. От лошак ся поправив. Трохи відхлепав. Темний, так? Темний. Що, хіба не будеш продавав лошака? Ні. На осінь будеш продавати. А є купці? Купці. Купці ся дивлять, та й ся появлять. Не знаю ще як. Тримав 2 каштани. Так? Короче, то ся да знати, якщо надумаєш. Кобилу точно не продаєш, так? Ні. А? Ні. Ні? Які гроші не мають. А чого мають люди гроші, так не кажи. Мають? Мають гроші. О, Фаліна, казав я. Фаліна. Думати, рубін. Чуй, думати, що рубін її тато. А? Яка порода коней вийшла, як рубін? Ні? Ні в року кобила би ти була здорова. Так і надіємося, що жаревна, ні? Маємо надію. Ну, я до Віталіка подзвоню. Буде в всіх краях, десь казав, там в монастирі хоча б провіряти кобили чи жеребні, щоб не їхав дурно. І тут дві кобили би провірив, ні? А це... Тато їх уцефав. Так. А це мама їхня.
став перший, так став, аж молоко текло на землю. Так? Так. Став? І з обох боків став. Добре став. Нас чого за сраку дзюбала? Молоко тече, в неї молока досить. Так, так. Є. Єду з ним. О. Ось такий лошачок є у дробина. Такий лошак лопатий. Лапи має. Скільки він має часу? Два місяці. Два місяці рівно чи ще? Або 11-го було. 11-го було два місяці. Нема що казати. Лошак такий на 100 кг два місяці. Нема що говорити. Ні в руку. Досить файний. 12-го як ми його туди назвали? Гуліпан. А, гуліпан, так. Гуліпан. Той тюльпан, а той це гуліпан. Гуліпан, так. О. Де я його запутаю зараз? Він знає ногу підіймати. А він же буде прив'язаний кому. Так. А як ти язав? За ланс там? А вас із цього, а? Ну. Від того кулка. Ну. Він був прив'язаний. Так. А який ланс задовий здавав? А так само і до кобіли. Так. І не путались? Ні. А ту кулку покручено, воно все крути. І там вона має своє, він має своє. Ага, і там все крути, і там все крути. Я думаю, якби не було тих кулків. Прив'язав би йшов до тої кобіли. Кай, що є бомки трохи. Є. Ось такі 4 штуки в Івана є. Є робота, Іване, з ними, а? Коли всього робота. Кози ще маєш? Як ні? Так. Дві. Два каштани і дві... І дві пари, чорні. І дві карі кобіли. Пари. Паристі. Я в тебе бричку куплю. Ну, я ти можу дати в оренду. Ту. Ту їзду допігається. Так. Гади. Поїхав сусід на Волзі. Волга всі їде, вона на газі? Так. Якби на бензині тебе сусідця возив. А він так сів возить рідко. Але... Так. О. І такі справи, люди добрі. Тут файно у вас, затишно. Коні, кажеш, по сутці паслася день і ніч дотепер. Так. А бомки як були, брав із додому чи не брав? Постійно. Постійно збрав додому. Від Івана ось і пасли. Так. Та були дощі. Холодно дощі, та й не було бомки. Так. А мої в полю? Вони інакше пішли під дерево. Бо не йдуть під дерево. Що характерно, що вони йдуть під дерево. Я якраз хотів казати, чого вони не йдуть під мої дерево. Мої йдуть, хоч прив'язані йдуть. Мої стають на самому сонцю. Стають у ряд один колону, махають хвостами над тим потічком і я там стоять. Я їм дим зроблю, і вони у дим зайдуть і стоять там, розумієш? Я вечір чого вирав... там? А може і на тому протоці нема так мухи. Я їх покропив тим якимось препаратом, я знаєш? Я хочу це питати, чи воно щось дає. Та так як... Мерлому кадиву? Ні. Дає? Дає. Бо що було, на конях нема бомків, а як є якийсь бомок, Іване, він пустий. Я як розчавляв у середині. А, кров не тягне. Так, о, видиш, я розчавив, є кров. А вони такі як сухі, без того. Вони так паралізує їх, розумієш? Ну, але то така речовина, що я то покропив чоловіче, воно газися випарили. Мене лице вночі, очі боліли, все лице. І я вроді... І помив, і то все як має бути, що не мастив, хімія, просто повітря, хімія, там хімія сильна. А, ой, Павло, ходи, Павло, на тебе сестра вийде, сестра тебе подивитись, де сестру маєте ви? В Роздолі. А де, є сестра у Роздолі, Павло, помахай сестрі, помахай сестрі. Рукою махай так, рукою махай так до мене, махай. Так, отак сестрі помахай, отак, що, не знаєш як махати? Так, махай. О. Так вам махай рукою. Не хоче.
Добре, та сестра його побачить, вона наша, наша підписниця у Роздові. Новий розділ, так? Так, так. Так, вона сідає, коментує там нам файні коментарі. Давай колокони. А це брат. Він брат твоєї сестри, так? Брат так, рідний. О. Отак. Ото кобила. Як ти кобилу цю назвав? Ага. Зорка. Зорка. Треба було мені минулого року зорку у тебе купити. Я продавав тобі. Так, треба було купити зорку. А цього року би ти зорку назад від мене відкупив. Бізнес, бізнес. Ти думав, що лоша буде мати. Бізнес був би. І не мав би що ціле літо пасти. Як би я тебе, чуєш, Іване, зразу би тебе дискваліфікував. Павле, не говори, бо вся Україна веде. Хлопці, будьте здорові, всього найкращого. Слава Україні! Героям слава! Україна переможе!